Доброго дня, ми багатодітна родина Сумської області. Просимо вас допомогти. Ми не переселенці, ми залишилися в своєму місті. На сьогоднішній день я маю 6 неповнолітніх дітей. Це старша донька Анна, їй 11 років, син Кирилл, 10 років, донька Аліна, 9 років, також донька Ілона, 6 років, та найменший син Владислав, 4 роки, та син Богдан, 1 рік і 8 місяців. 24 лютого 2023 року, коли російська армія вторглася на наші землі, ми були вимушені ховатись в підвали. Чоловік залишився у нас без роботи. Це дуже скрутно вплинуло на наші фінансові ресурси. Ми благаємо вас допомогти. Ми просимо нас забезпечити хоча б засобами гігієни та продуктовими наборами. Наша міська рада нас не допомагає нам. За весь цей період часу воєнного стану ми отримали допомогу від організації ЮНІСЕФ. На сьогодні, найбільш за все, я боюсь, щоб не була окупація. Хоч мій регіон і не постраждав від російської агресії, але це все дуже пагубно вплинуло на психіку моїх дітей. Вони дуже злякані. Ми віримо в Україну, ми віримо в перемогу, ми віримо в ЗСУ, ми віримо в наших хлопців. Я вірю, що все буде добре, що все буде Україна.